Школа. 17-та школа города Харькова. Коли настане день, закінчиться війна. Там заубив себе, побачила ж до дна. Харківський апеляційний суд. Його моя душа складай зброю не. Так і вона, так хоче теплих світ. Органи прокуратури Харківщини продовжують виконувати покладені на них процесуальні обов'язки. Керівництво обласної прокуратури, керівники окружних прокуратур міста та області на даний час перебувають в регіоні та продовжують координувати діяльність правоохоронних органів щодо протидії злочинності, а також збору доказів агресії Російської Федерації. Ми тут і ми працюємо. Кожен злочин фіксується відповідно до кримінально-процесуального законодавства України. Ми пишаємося нашою армією. Ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Це центр міста, вулиця Ярослава Мудрого. От так нас визволяють. Російська Федерація. Від кого нас визволяють, ми не розуміємо сам. Вулиця Сумська.